Час новин на 34-му каналі. У студії деталей Лейла Басова. Події вівторка. В деталях від наших журналістів. З відбійниками, вай-фаєм та зарядкою для телефону. 23 безпечні зупинки з'явились у Дніпрі за рік. Кинула на призволяще. У Дніпрі жінка лишила 5 маленьких дітей проти ночі самих вдома. Голодних та брудних малюків знайшли поліцейські. Ретро, класичне або хендмейд – мода на новорічні прикраси. Що в тренді цього року? Покинула проти ночі 5 дітей, брудних та голодних, у засміченому будинку, виявили поліцейські у Дніпрі. Мати чекали до ранку, але вона таки не повернулась. Журналістам вдалося її розшукати. З'ясувалось, жінка вагітна 6-ю дитиною. Чому залишила дітей? Деталі в наступному сюжеті. Брудна постіль, розкиданий одяг, обдерті шпалери. І посеред цього безладу залишені без нагляду 5 дітей. Таку картину побачили патрульні, які приїхали на виклик сусідів. Жінка з будинку на вулиці Ясеневій потребує допомоги. До неї стукають у двері невідомі, саме це вона повідомила оператору. Те, що там знаходилось всередині, ну так, м'яко кажучи, вразило патрульних. В будинку суцільний був безлад. Перебувало там 5 неповнолітніх дітей, 4 хлопчика та одна 11-місячна дівчинка. Пізніше з'ясували, що діти живуть із матір'ю, але та до ранку так і не повернулась. Малечу забрали до лікарні, викупали та переодягли. Медики кажуть, вони здорові, втім занедбані. Особливо найменша Емілія. Дитина після кожного упражнення повинен був мінятися памперс, відмиватися і так далі. Цього не відбувалося, може, 2-3 дні. Діти були неухожені, тобто ми провели санобробку, помили, підстригли, обстригли ногті, скупали дітей. У школі, де навчаються старші діти, розповіли, малі часто хворіють. Нам можуть навіть з температурою їх послати в школу. Вони приходять ко мені в кабінет, жалуються. Звісно, що можу, мірюю температуру, даю такі таблеточки. Вчителі допомагають родині одягом та їжею. Побуваємо, одіваємо, зносимо дітей речі своїх, там, просимо в сусідів, якщо у вас щось сталося. Там мальчик ходить, кросівки. На 5 розмірів, на 6 більше. 28-річну Ельвіру журналісти деталі застали вдома. Розповіла, вона мати-одиначка, під серцем носить 6-ту дитину. Каже, тієї ночі залишила малечу на бабусі. Сама пішла прибирати під'їзди. Дітей сподівається забрати додому. Я не алкоголічка, я не наркоманка. З того моменту, як їх забрали, от по сей день, ну, вчора маленький був годик, ну, тобто я позавчора була там, вчора. Сьогодні, опять же, ну, після міліції, опять же, туди їду. Передати речі, передати покушати. Вперше соцслужби родину зацікавилися рік тому. Тоді діти отруїлись пігулками. Не виключають, тепер жінку таки позбавлять батьківських прав. Оставить в ночь 5 дітей повністю на попечення старших дітей, на попечення сусідів і уйти в неізвісному напрямку. І до сьогоднішнього дня пройшло вже скільки днів, мама к нам до сих пор і не з'явилась, і не поінтересувалась, де знаходяться її 5 дітей. Тому я вважаю, що це вже є основання для того, щоб виходити з цим питанням. Зараз старші хлопчики у реабілітаційному центрі. Їх планують направити до притулку. Молодші брати та сестра поки залишаються у лікарні. Наталя Куліть, Олексій Олійник. Деталі. Грип не вирує по регіону. Жителі хворіють вдвічі менше, ніж торік, звітують лікарі. Однак спалахи спостерігаються в Вільногірську, Павлограді, Кам'янському. Епідемію ж прогнозують на початку січня і аж до березня. Зараз найчастіше хворіють діти від 5 до 17 років. У деяких містах регіону, у тому числі і в Дніпрі, закривають класи на карантин. Летальних випадків немає, але інфекціоністи радять батькам не запускати хворобу. Через неправильне лікування грип викликає пневмонію, яка може призвести до смерті. Як тільки ви бачите, що вдома ваш дитина заболіває, не потрібно його ні в школу, нікуди відправляти. Ви собі дитина обезпечите від присоєднення ускладнень, і оточуючі з-за цього не заболіють. Ви його залишаєте вдома і обов'язково викликаєте врача. Не потрібно ходити в поліклініку, не потрібно виходити на вулицю. Сидіть вдома, чекайте врача, давайте обильне питьо дитину, і врач прийде, подивиться і назначить симптоматичне лікування, яке навіть буває, в принципі, достатньо.
Медогляд під ялинку у лікарні Мечникова 2017 закінчують акцією для атовців. Прийом для них проведуть 27 грудня. Запрошують всіх бійців. Їх оглянуть спеціалісти та запропонують реабілітацію. Прийняти планують кількасот військових. Мечтаємо о том, чтобы в больнице Мечникова был большой диагностическо-реабилитационный центр для всех наших героев, чтобы им оказывалась и диагностическая, и лечебная, и реабилитационная помощь. Все вместе должны сделать все возможное, чтобы следующий год они так же, как и мы, в бодром настроении могли передвигаться, могли общаться, жить в семьях. Мы перед вами склоняем голову, что спасали нас, спасали наших побратимов и дали шанс нам на новую жизнь, вернули нас к жизни. Понад 100 тисяч дітей отримають новорічні подарунки від Ріната Ахметова цього року. Щорічні акції до Дня Святого Миколая тільки за три останніх роки взяли участь близько 500 000 дівчат та хлопчиків. Серед них тисячі сиріт та вихованців дитячих будинків сімейного типу. Більше 100 дітей вже побували на святковому заході. Як все пройшло, бачили наші кореспонденти. Солодкі частування, усмішки та гарний настрій. 12 дитячих будинків сімейного типу з Донецької області зібралися в Краматорську, щоб разом зустріти День Святого Миколая. В очікуванні дива – 110 дітей. Для мене це сьогодні насичений такий день, прям радісний. Звісно, я вже зросла, але все одно хочеться якось проникнути в дитинство. Сім'я Середа приїхала зі Слов'янського району. З удовольствием діти ждуть кожен рік. Праздник, коли нас приглашають, весілля – це радість. Уже багато років дитячі будинки сімейного типу підтримує фонд Ріната Ахметова. У найтяжчі часи 2014-го евакуював із зони бойових дій. З дня проживання кожен рік нас підтримували. Ринату Леонідовичу огромна благодарність за те, що він з відкритим серцем відноситься до нашим дітям. Саме на День Святого Миколая розпочинається акція «Рінат Ахметов дітям». Це добра традиція, якій вже 17 років. І цей не є винятком. Тільки за останні 3 роки вручили більше 500 000 подарунків для хлопців і дівчат. Помощь дітям завжди в пріоритеті у Рината Леонідовича. І сьогоднішній праздник – це його дар маленьким землякам. Для Рината Ахметова дуже важлива допомога дітям-сиротам. І це кусочок уваги, це кусочок тепла і заботи кожному із них. У розважальному центрі Краматорська квест для дітей тривав 5 годин. Різні конкурси, майстер-класи та наукове шоу подарували хлопцям та дівчатам перед новорічний настрій. Рінат Ахметов, спасибо йому дуже велике. Він нам допомагає, подарунки, кожен праздник, завжди ми приглашені везде. Ми їздимо на всякі розвлечення. Благодарю за такий великолепний праздник, за настроєння великолепне, за те, що у наших дітей сьогодні просто сумасшедший день. Благодарим Рината Леонідовича за те, що цей людина не просто слово, а діло. За те, що він дійсно робить. Робить подарунок нашим дітям, нам, вже не один рік. Наприкінці заходу дітвора отримала подарунки, щоб цієї зими їм було затишно і тепло. Яскраво-жовті пледи. Мені подобається, як тут ми граємося і пісимося. Ну, взагалі мені подобається все. Дівчатам спочатку, правильно? Цього року в межах акції «Рінат Ахметов дітям» подарунки отримають більше 100 тисяч хлопців та дівчаток на Донбасі. Серед них 6 тисяч дітей-сиріт. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі. Топ-5 приватних фондів України. Видання «Ділова столиця» опублікувало рейтинг благодійних організацій. Його очолив фонд Ріната Ахметова. Це найбільша особиста ініціатива на сході країни. Вже більше 3 років в оперативному режимі гуманітарного штабу фонд надає масштабну продуктову і медичну допомогу мирним жителям Донбасу. За час роботи штабу Ахметова роздано майже 12 мільйонів наборів виживання. Врятовано понад 1 000 000 людських життів. Також в топ найбільших приватних благодійних фондів країни увійшли фонд Віктора Пінчука та благодійний фонд Порошенка. З відбійниками, вай-фаєм та зарядкою для телефону 23 безпечні зупинки з'явились у Дніпрі за рік. Ідею позичили у американців, як її реалізували у нас. Зупинками міста проїхалася Анастасія Катаєва. 20 березня 2013 року на набережній Перемозі зіткнулися дві автівки. Одну з машин викинуло на зупинку. Загинуло п'ятеро.
цієї ДТП минуло майже 5 років, та люди і досі бояться стояти на цій зупинці. Не треба виходити на проїжджу частину, як ви розумієте. Хватає того, що ми стоїмо на, як говориться, положеній для пішоходів території. Не завжди ж водії бувають лихі, буває і якесь плохое состояние, бувають якісь ситуації на дорозі, що не спеціально і не там, тому що чоловік п'яний. Задля безпеки у місті почали встановлювати зупинки з відбійниками. Якщо водій не впорається з керуванням і машину занесе, то ці металеві відбійники зупинять її. І люди, які просто чекають на свій автобус, не постраждають. Ось такі зупинки вже стоять на житломасивах «Червоний камінь», «Покровський» та «Парус». Навісіка тут не було. Зараз, звісно, благоустроєна. Це надіжно, це удобно, тому як от прегради такі є, знаєте, всяке буває на дорогах. Ми вже з цим знайомі, з Харковом, впрочем, так? За рік у Дніпрі встановили 23 безпечні зупинки. Ті, які будували за кошти інвесторів, мають Wi-Fi, розетки та обігрівачі. Тобто це обігріватель, кому дуже холодно можна стати. Підійшов людина, він включився. Движення немає нікого, він виключився. Бюджетні зупинки зводять міським коштом. Средняя стоимость одного остановочного комплекса от 190 до 70 тысяч гривен, в зависимости от его размера и дальнейшего оснащения. Наступного року у місті планують встановити ще 50 зупинок на Перемозі, на набережній Січеславській, Заводській і на проспекті Поля. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі. Проїзд у Дніпрі не дорожчатиме, принаймні, поки паливо не коштуватиме 28 гривень. Про це сьогодні домовились перевізники та міський департамент транспорту і підписали меморандум. До того ж, за цим документом змінять 46 маршрутів Дніпра, а 33 взагалі скасують. Строків поки не називають. Перевозчики там по некоторим пунктам обов'язуються контролювати технічне стан. И, соответственно, санитарное состояние салона. Для того, чтобы транспорт развивался нормально, цивилизованно, необходимо предпосылки создать. Отсутствие дублирующих маршрутов. Тогда направления будут понятными, привлекательные будут для инвестора, привлекательные будут для перевозчика. Да, ситуация будет обостряться, конкурентная среда будет обостряться. Это и водители будут качественно лучше, потому что будет маленькая безработица. Это и машины будут лучше, потому что худшие уйдут. Долар по 32. Такий курс на 2018-й прогнозують дніпровські експерти, пов'язане з дорожчанням з дефіцитом валюти. Наступного року ціни на експортну продукцію значно знизяться. Відповідно, скоротяться і валютні надходження на український ринок. До кінця ж цього року курс триматиметься на рівні 28 гривень за долар. 300 или 350 миллионов долларов были проданы и удовлетворены были заявки по высокому курсу, и, соответственно, курс на межбанке опустился ниже. Вот, на окне это еще не отразилось, и я думаю, что на сегодня валютные, скажем, операторы, да, мы их называем в народе спекулянты, они не преминут воспользоваться этой ситуацией, поэтому рынок на ценник на окне валютообменных будет оставаться высоким до тех пор, покуда будет свободная гривна. Є ідея, мерщій ділись. За таким принципом працюють успішні люди, а в великих компаніях є цілі команди новаторів. Деталі продовжують цикл сюжетів до Дня енергетика. Ми вже розповіли про родину, якій ця професія передається у спадок. Сьогодні ж історія спеціаліста, чия ідея перевернула енергетичну галузь області. Дивіться другий сюжет циклу Оксани Багрій. Називають генераторами ідей. Вони – інтелектуальна еліта енергетики. Кожна новація, кожен крок у майбутнє – за ними. Попереду Володимир – той, хто винайшов спосіб, як електростанції зекономити мільйони гривень.
Будучи начальником цехоналадки, мне приходилось в том числе и ночью, по несколько раз ночью и выезжать на работу, да, или давать какие-то рекомендации по телефонном режиме. Ну, знаете, как сказать, иногда ночью хочется поспать. Поэтому, как бы, внутреннее желание что-то изменить, что-то улучшить, нам нужно было куда-то двигаться дальше. Масштабний проект під його керівництвом втілюють у життя поетапно. Почали рік тому. Ось це найгарячіша точка усієї теплоелектростанції. Температура тут ще півроку тому не була стабільною і коливалась від 1000 до 2000 градусів. Проте із новаціями Володимира все змінилось. Володимир створив нову систему згоряння вугілля. Тепер жар в горілках не холоне. Він на максимумі, тримається на 2000 градусів. Таким чином економлять паливо, відтак і тариф на електрику для людей нижчий. Після внедрення інновації, зв'язаної з реконструкцією горілок, у нас змінився режим плавлення льоток, він став краще, виход шлака став стабільний. Вот. Це повлияло і на економічність, і на надіжність обладнання. Майже 10 мільйонів гривень вдалося зекономити за рік роботи нових горілок. На цю суму можна придбати більше як 3 тисячі тонн вугілля, помістити їх у 50 вагонів і відправити одним потягом. На підприємстві кажуть, вдосконалити процес виробництва може кожен. Втілюють у життя найцікавіші та найсміливіші ідеї. Не забувають і про їхніх авторів. Смотрю на цих працівників, які зараз себе активно показують в часті подачі ідей, інновацій, ефективних ідей. Данные сотрудники очень ценятся, и предприятие на них делает ставку. То есть дальнейшее повышение, карьера. Ось так и Володимир. Був начальником цеху, тепер він керівник департаменту. Мы несем изменения. То есть мы говорим, транслируем людям о том, что стоять на месте нельзя. То есть нужно постоянно меняться. Это, знаете, вот как пульс. Когда пульс у человека есть, как бы он живет. А когда мы, ну точно так же у нас и в изменениях. Когда у нас изменений нет, это соотношение как пульса, да, прямая ніч. Якщо є ідея, мерщій ділись. Не бійся сказати про неї вголос, адже саме вона може стати наступною сходинкою у кар'єрі. Оксана Багрій, Іван Біленко. Деталі. Конкурс незвичайних ялинок, карнавальна хода, гурт «Тік» і Олег Скрипка. 140 новорічних заходів пройдуть у Дніпрі на свята. Розпочнуть гуляння вже цієї п'ятниці о 17-й. Від будівлі міської ради до парку «Глоби» стартує карнавальна хода. У суботу запалять вогні на головній ялинці міста – на площі Героїв Майдану. А 25 грудня біля будинку культури «Шинник» пройде конкурс «Виставка незвичайних ялинок». Того ж дня ввечері на площі Героїв Майдану виступить гурт «Тік». Розклад всіх заходів розмістять на сайті міської ради. Ми учли опыт всех новогодних праздников прошлых годов и решили расширить географию. Мы сделали в каждом районе центры празднования Нового года, чтобы на протяжении всего этого периода на этих площадках происходили какие-то действия. Ну, прежде всего, это елка, выступление каких-то творческих коллективов, выступление, так сказать, местных, так сказать, энтузиастов празднования Нового года и так далее, и так далее, и так далее. Будет феерическая новорічная ночь, буде діджей працювати цілу ніч, будуть призи, конкурси, буде ведучий Дід Мороз, Снігуренька, вся атрибутика Нового року на площі Героїв Майдану буде присутня. Вони не знайшли подарунка від Миколая під подушкою, бо зустрічають свято не вдома. Більше сотні дітей, які проходять реабілітацію в протитуберкульозному санаторії, навпаки, самі готували подарунок чудотворцю. На ранок завітала і команда «Деталей». Піснями, танцями та віршами у дитячому протитуберкульозному санаторії зустрічають Святого Миколая. Здійснилося бажання всієї дітвори. Він приніс моє подарунки свої. Святий Миколай, розкажи, кому даруєш подарунки? Тим, хто цілий рік себе гарно вів, слухався батьків, приносив гарні осіночки, поводився чемно. Як я знаю, мені ангели докладували. Всі чемно. Зараз у санаторії лікується 103 дитини, половина з них – сироти або з неблагополучних родин. Всі вони по-дитячому вірять у дива і чекають Миколая з нетерпінням. Я заказувала Миколаю дуже багато сладостей, і він мені їх принес. Що вам подарував Святий Миколай?
За останній рік санаторій оновився. Тут з'явилися ігрові кімнати, зробили ремонт у відділеннях, переобладнали процедурні кабінети. В нашому санаторії діти знаходяться з різних сімей. Это могут быть детки, у которых родители заболели туберкулезом, либо это дети, которые находились на специализированном лечении в наших противотуберкулезных диспансерах. На реабилитации у нас находятся дети от 5 до 12 лет. Курс лікування у санаторії від 3 до 6 місяців. Масаж, фізіотерапія, збалансоване харчування – усе це прискорює одужання. Я вже тут другий раз і мені дуже подобається цей санаторій. Мені дали другий раз путівку і мама дуже обрадувалась. За рік у санаторії оздоровилося 569 дітей. Ми до діток приїхали не з порожніми руками. 34-й канал приєднується до привітань і у День Святого Миколая дарує солодкі подарунки. Олена Кузьменко, Іван Біленко, «Деталі». Фетровий хендмейд протирадянських бурульок ялинкових прикрас з кожним роком стає все більше. Якщо раніше проблема була купити іграшку, то зараз проблема обрати. М'які, скляні та пластикові. Які тенденції сьогодні про еволюцію ялинкових прикрас, розкаже Людмила Литвиненко. От Снігурочка, пам'ятаю, як ми завжди з сестрою ставили возле ёлки. Це вата. Всегда в виде снега було у нас на кончиках ели. Спогади про своє дитинство Крістіна тримає у старенькій валізі. Тут зберігає не менш раритетні ялинкові прикраси. Дівчина каже, зелену красуню на Новий рік і досі вбирає у скляні шишки та бурульки. Ці іграшки нагадують їй про зимове диво. Раніше ми брали оріхи наші звичайні, грецькі, заворачували їх в фольгу. Все таке було блестяще, сверкало, відражало вогні. А це Наталя. Її ялинка буде прикрашена іграшками із фетру. Їх дівчина робить разом із сином. Поки сама працює ножицями та голкою, 4-річний Сашко набиває іграшку ватою і клеїть оленям оченята й вушка. Окрім тварин, у Наталчиній колекції м'яких прикрас – рукавички, зірочки та навіть ялинки. На этом останавливаться не собираюсь. То есть в любом случае еще хочется сделать Деда Мороза, либо какую-то маленькую сову. В интернете очень много выкроек, очень много вариантов всех игрушек. Подарки, можно конфетку сделать, да, Саша? Да. Вот ребенок подсказывает. Як такої моди на оздоблення ялинки немає, розповідає флорист-декоратор Аня. Зараз її можна прикрасити чим завгодно – від іграшок м'яких до виготовлених із дерева чи пластику. Тут важливо знати міру. Головне – не намішувати. Не вішати все і одразу, доставати з чердака і намагатися украсити ялку новими ігрушками, старими ігрушками, робити якусь місиво, краще цього не робити. Щось домашнє, затишне та просте – ось з якою ялинкою хочуть зустрічати Новий рік дніпряни, каже декоратор. Тому й замовляють найчастіше класичний стиль оформлення. А це обов'язково гірлянди та кулі – червоні, білі, золоті. Головне, щоб були ігрушки не однакові. Різного розміру, великі, маленькі, зовсім крошки, которыми можна задати динаміку, скажімо так, великі внизу, чередувати їх. Ялинка як символ Нового року вперше з'явилась у 18 столітті. Тоді її прикрашали виключно ласощами – цукерками, яблуками і горіхами. Скляні тварини, ляльки та дзвіночки з'явились згодом. Сучасну ялинку взагалі можна побачити з іграшками, але без хвої, виготовленою із мотузок, дощечок та навіть пляшок. Психологи кажуть, якою б не була ваша ялинка, прикрашати її треба тільки у піднесеному настрої та з любов'ю. Тоді новорічне диво обов'язково здійсниться. Людмила Литвиненко, Євгенія Москалець, Олександр Довгань. Деталі. Таким був день сьогоднішній. Новини онлайн. Читайте на сайті 34.ua. Залишайтесь деталями, якщо хочете знати більше.